Привіт, а дивіться. Повернення. Ми вас чекали. Як ми чекали. Свобода — це щастя, яке ніхто, допоки не втратить цю свободу, не усвідомлює. Справді. Дай його. Досі не віриться, коли ми потрапили додому з цього пекла. Ця вся подія дуже неочікувана і довгождана. Не треба добувати, що наші ще є там, сидять. Будемо намагатися повернути як найскоріше. Як до вам жалити? Будь ласка, мої Привет, Бог. Я повернулся. Ну, я же сказал, что я повернулся. Конечно, но я конечно. Слава Україні! Героям слава!